Реконструкція будівлі обласного центру нейрохірургії та неврології – один із проєктів Довгобудів Закарпаття. Запуск закладу в роботу – пріоритетне завдання для керівництва області. Відповідно до договору, реконструкцію центру, що реалізується в межах амбітної програми глави держави Володимира Зеленського «Велике будівництво», підрядник повинен завершити до кінця 2021 року. Щоб вчасно завершити об'єкт, вирішити проблемні питання, перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький провів виїзну нараду з проєктантом, підрядником, директором медичного закладу. За його словами, на будівельному майданчику роботи в розпалі. Є питання, яке потребує особливої уваги. Йдеться про влаштування приміщення, де встановлюють ангіограф. Обладнання такого типу вимагає особливих умов, а приміщення повинно відповідати всім сучасним стандартам. Проінспектували хід робіт, якість їх виконання. Оновлений заклад не матиме аналогів в області і стане одним з найпотужніших в країні. Рухаємося впевнено до цієї цілі, зазначив Мирослав Білецький.